Знайому консьєржку Ірини Черниш за руку вкусив собака. Жінка зі сльозами на очах пожалілася. У лікарні її рану лише обробили, бо запевнили, вакцини від сказу нема. Стурбована пані Ірина телефонувала в різні інстанції та лікарні, однак скрізь відповідали – нема. Врятувати покусану вдалося тільки завдяки активності у соцмережах і особистому спілкуванню з чиновниками. Благодаря Юрію Голіку і Тетяні Будяк, це облздрав наш Дніпропетровська ОДА, удалось все решить, ну то есть женщину провакцинировали, обработали рану и так далее и тому подобное, но и, ну то есть безусловно благодарность и так далее, но ситуация сложная в том плане, что если бы не сложились так обстоятельства, я не знаю, как бы закончилась ее история, и человек, который не имеет возможности там обращаться к таким коммуникациям, не имеет финансовые возможности для того, чтобы кому-то заплатить там или как-то найти ее. Я не знаю, как еще можно в данном случае помочь, потому что просто приобрести ее нельзя. Виконуючий обов'язки начальника міського управління Державної служби з питань захисту споживачів у Дніпропетровській області Андрій Кондратів підтверджує, придбати вакцини в аптеці сьогодні неможливо, адже вони надходять виключно шляхом держзакупівель. Вакцини проти сказу, за його словами, профінансовані були, однак необхідний об'єм замовлення не виконали. Тож порадити людям в змозі тільки одне – зменшити ризик контакту із потенціально хворими тваринами та боротися за свою дозу, адже на всіх ліків не вистачить. Більш насущим варіантів на сьогоднішній момент немає. Это звучит, наверное, не совсем корректно и правильно в отношении людей. Но на сегодняшний момент наша служба, поскольку мы не относимся даже к управлению Министерства здравоохранения, мы стараемся сделать все максимально для того, чтобы люди здесь получили безопасность. К сожалению, у нас по вакцинации от бешенства других вариантов, кроме как закупка государством, не предусмотрено. Спросите в каждой аптеке, в любой аптеке. На сегодняшний момент вакцины этой нету. Это проблема центрального аппарата Министерства здравоохранения. Я думаю, что частные аптеки с удовольствием бы на сегодняшний момент закрыли вопрос дефицита по вакцине, поскольку она стала невероятно востребованной. Та варто зауважити, оголошення на сторінці у Фейсбук про допомогу Ірина створила 21 липня. Вже наступного дня, 22 липня, доза знайшлася. Інформагенція «Інтерфакс» того ж вечора повідомила, до України прибув замовлений обсяг вакцин. Але поки що не в Дніпрі. В Україну приїхала вакцина від бешенства. Тобто вона у нас вже є в Україні. І я сподіваюся, що в ближайшее время вона попаде таки в непосредственно учреждення нашої області. І любому чоловіку буде проще прийти, ну просто прийти і в случае такой страшной беды, ну, получить свое право на жизнь конституционное. Анастасия Фесюра, Андрій Райський, новини 9 каналу.